Сьогодні вночі перезвонили з ділянки Донецького прикордонного загону. Перезвонили волонтери нашій оперативній бойовій комендатурі і попросили в допомогу про те, що їхній вантаж там розкрадають сепаратисти. Значить, виїхала мобільна група зі складу оперативно-бойової комендатури і почався бій, і внаслідок чого загинув офіцер, який проходив службу на відділі прикордонної служби Яблунівка Мукачівського прикордонного загону. Що хочеться сказати про цього офіцера, він є патріотом і прикладом для всіх нас, то що він на сході нашої держави вже вдруге, буквально побувши тут місяць, він сам проявив бажання виконувати завдання на сході країни. Навіть спілкувався з його дружиною сьогодні зранку, вона сказала, що їм сказали, що вони в лютому мають приїхати, і він їй говорив, що побуду в відпустці і поїду третій раз. Прошу вшанувати даного офіцера.